Забезпечте собі гарний урожай базиліку із цими сортами. Привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про найкращі сорти базиліку, які точно стануть духмяною окрасою ваших страв, і посіємо їх на розсаду. Будь-яку кухню світу дуже важко уявити без трав та спецій. Однією із улюблених багатьма є і базилік. Він прийшов до нас із Європи та міцно влаштувався на нашому столі поруч із звичними для нас кропом, петрушкою, салатом та іншими зеленню та прянощами. Вирощування базиліку уже стало справою честі для багатьох дачників, адже ми так любимо усе вирощувати своїми руками. Сьогодні поговоримо про чудові сорти базиліку, які стануть не лише краси ваших клумб та грядок, але й справжньою ароматною родзинкою страв на вашому столі. Це насіння від торгівельної марки Сідера і перший сорт – яскраво-зелений міні. Цей сорт може вирощуватись як декоративно-горшечна культура, адже це однорічна карликова рослина з дуже малесеньким листям яскраво-зеленого кольору висотою до 30 см. Аромат дуже інтенсивний і специфічним присмаком. Зберігається і в сухих рослинах. Стійкий до хвороб та посухи. А наступний сорт є одним із найдекоративніших та дуже цікаво виглядає на грядках та в клумбах. Крім того, має велику кількість ефірних масок та інших корисних речовин. Це базилік тайський. Він виростає висотою 30-40 см. Рослина щільна та компактна. Має вертикальні, красиві, невеликі оливково-зелені з фіолетовим відтінком листя, стебла червоного кольору, а квіти – фіолетові. Листя має сильний пікантний аромат, який нагадує щось середнє між ароматом кориці і анісом. Наступний сорт базиліку має сильний пряний аромат, крім того, порадує дуже красивим фіолетовим забарвленням. Базилік фіолетовий – це рослина однорічна, сильно розгалужена, висотою 20-30 см, діаметром до 80 см. Листки крупні, ланцето-овальної форми, фіолетові. Аромат сильний, специфічним присмаком, зберігається і в сухих рослинах. Стійкий до хвороб та посухи. На розсаду базилік сіється у вологий ґрунт на глибину до 10 мм. У рядки на відстані 4-5 сантиметрів один від одного. Тому відразу у ґрунті робимо позначки, де буде наш рядок. Насіння базиліку досить дрібне, тому його не варто заглиблювати. Насіння потрібно злегка притрусити землею товщиною 5-10 мм. Одразу після посіву ємність традиційно накриваємо плівкою або кришкою, створюючи парниковий ефект, та ставимо у тепле темне місце при температурі 25-28 градусів тепла. Після того, як перші сіянці з'являться на ґрунтовій поверхні, кришку відкрийте, а температуру у приміщенні понизьте до 16-20 градусів тепла. Крім того, забезпечте для своїх рослин гарне освітлення. Для цього можете поставити їх під спеціальні фітолампи. Базилік відноситься до рослин, які люблять вологу, тому слідкуйте за тим, аби в контейнері ґрунт завжди був злегка вологим. Але в поливі так само важливо не перестаратися. Через застій рідини може з'явитися гниль на кореневій системі. Після поливу варто робити легке розпушування ґрунту. Його варто робити один раз на 2-3 доби. Сіянці, які зростають у загальному боксі, пікерують у більшій ємності у стадії появи двох справжніх листочків. При цьому глибина посадки сіянців у іншу ємність повинна залишатися незмінною. Коли розсада базиліку досягне 5-6 см у висоту, її потрібно пересадити уже на постійне місце – у парник, теплицю, на грядки чи у контейнери. При цьому із дотриманням необхідної площі живлення. Уже після того, як розсада базиліка приживеться на новому місці, верхівку можна прищепнути. У цьому випадку крона буде широкою за рахунок бічних пагонів, а рослина буде добре кущитися. Що ж, бажаємо вам красивого та ароматного урожаю базиліку на ваших грядках. Спробуйте насіння торгівельної марки Сідера та довіряйте високій якості. А у нас ще багато цікавої та корисної інформації для вас, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та натисніть дзвіночок, аби дізнаватися про всі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території Сімейного саду. Па-па!